Доброго дня, це Обоз ТВ. Мене звати Сергій Сапко. Сьогодні в цій студії будемо говорити про права споживачів, про їх захист, зокрема про права пасажирів, про права перевізників і що робити у ситуації, якщо ви ненароком постраждали у якійсь неприємності. Сьогодні до нас завітала Тетяна Лежух, адвокат, наш постійний гість. Доброго дня. Доброго дня, Сергію. З експертної точки зору, давайте, Тетяно, з вами спробуємо розібратися, на які права має розраховувати пасажир, у, якщо можна так сказати, у всіх видах перевезень. Так? Там, наземний транспорт, авіація, тому що ми знаємо, зараз курортний сезон, багато людей вже по безвізу з задоволенням полетіли до Європи, деякі літають там відпочивати, і все ж таки, ми впевнені, що пасажири повинні знати свої права, що вони мають вимагати. Тому що, наприклад, читав статтю, в якій написано, що в залізниці пасажир має право на те, щоб йому постіль навіть заправляли робітники залізниці. Про це ніхто не знає. І також немає необхідності збирати цю постільну білизну і нести її отуди в тамбур, в каптерку до робітників. А про це ніхто не знає, тому постіль, собирайте постіль, знаєте, звучить зранку. То які права? Давайте розбиратися. Давайте спочатку визначимося з тим, що пасажир у нас має статус споживача. Угу. А отже, найперше те, що пасажир має право на якісну послугу, послугу, яка відповідає вимогам законодавства. Тобто, якщо ми говоримо про доїзд, наприклад, із точки А в точку Б, то він має бути комфортним, він має бути відповідно до тих умов, які ставляться. Як правило, це правила перевезення, які регулюють мандрівки на певному виді транспорту. Якщо ми говоримо про поїзди, і от дуже часто ситуації якраз виникають з провідниками і з постілю, і в Інтерсіті у нас з'явився новий сервіс. То про що ми повинні пам'ятати в першу чергу? Коли ви купуєте квиток, ви його як пасажир повинні зберігати від початку своєї мандрівки до кінця, оскільки саме квиток є тим документом, який дозволить за потреби захистити свої права і вказати на те, що вам щось було надано не в тій якості, не в тому об'ємі, який передбачено законодавством. Тобто квиток ми повинні зберігати від початку до кінця, а навіть в деяких випадках і там ще деякий час на всяк випадок. Так от, що стосується прав пасажирів. Ми маємо право на отримання білизни, якщо ми її відповідно купили. Білизна повинна бути герметичному пакеті запакована, вона не повинна мати жодного браку, жодних потьоків, розводів, складена. І, відповідно, якщо у пасажира є якісь проблеми з тим, щоб цю постіль навіть розстелити, він може попросити провідника йому цьому допомогти. Те ж саме стосується відсутності обов'язку пасажира забирати ту саму постіль. Дійсно, це в правилах передбачено. Якщо, відповідно, в квитку передбачено, має право також на чай, каву. Якщо не передбачено, то ми повинні пам'ятати про те, що ціна на такі напої, на будь-які інші товари, продукти харчування, які продаються в вагонах, вони є фіксованими і зміні, відповідно, не підлягають. І вони повинні бути однаковими для всіх пасажирів. Крім того, бувають такі ситуації, коли у білеті допущена якась помилка. Ми повинні знову-таки знати про те, що одна помилка – це не проблема. Може бути якась технічна описка, і це не є підставою для того, щоб було відмовлено людині в посадці на поїзд або на літак. Ну, що стосується поїздів, то таких помилок у білеті може бути не більше трьох. Якщо вже більше трьох, то, відповідно, можуть мати вже наслідки те, що людина на цей потяг не сяде. Інші моменти. В деяких випадках у людей вимагають роздрукованого квитка електронного. Знову таки, такого обов'язку роздруковувати квитка у нас немає. Ви можете придивити цілком вільно провіднику квиток на екрані свого смартфону, і він його вже зобов'язаний считати.
Знову-таки, що робити у випадку, коли людина приходить, а її місце, наприклад, зайняла інша людина? Ми в такому випадку можемо спробувати домовитися з тим, хто це місце зайняв. Якщо комунікація ефективною не виходить, тоді ми кличемо провідника і, відповідно, вже просимо, щоб він якісь заходи застосував, тому що ми маємо право на те місце, яке, відповідно, у нашому білеті зазначено. Знову-таки, якщо ми говоримо про літаки, також у нас є посадковий талон, якому фіксується місце, але ми, звичайно, можемо якось впливати, просити, щоб нас, якщо місце не передбачено з самого початку, щоб нас посадили в якомусь іншому місці, біля вікна, наприклад, деякі люди люблять сидіти. Але якщо таких місць немає, то вже місце в посадковому талоні визначається відповідно до наявних місць. Знову-таки, якщо є якась необхідність в літаку, вас можуть попросити пересісти на інше місце, навіть якщо місце, на якому ви перебуваєте, воно чітко зазначено в посадковому талоні. З чим це може бути пов'язано? Це може бути пов'язано з тим, що людина, яка хоче сісти на ваше місце, вона або доглядає за інвалідом, або це мама або тато дитини неповнолітньої, яка також має право, щоб біля неї були присутні батьки. Крім того, саме стюарди, вони відповідають за питання безпеки на борту літака. Тому, оскільки якщо ми вже прийшли на борт літака, ми повинні виконувати всі команди капітана і борт персоналу, тому що з цим пов'язана в першу чергу наша безпека. Ми маємо право також користуватися розетками. Так, от дуже велика проблема є от безпосередньо із вагонами, в яких не працюють розетки. Маємо право обов'язково, мають працювати, але проблема є. В такому випадку, звичайно, можна кликати провідника, те, що прописано законом, але, як правило, це питання не вирішується, тому що якщо розетка не працювала, то вона від того, що прийде провідник, вона працювати не буде. Я за те, щоб, якщо, наприклад, це питання вас дуже засмутило, дійсно, ви на це дуже розраховували. Я за те, щоб все-таки звертатися до Укрзалізниці після того, як мандрівка закінчилася, і вказувати на ці недоліки, і якось скаржитись, і звертатися з претензіями. Тільки така активна поведінка, на мою думку, вона може якось змінити ситуацію. Тому що, насправді, щодо там розеток, і там, при наявності там багатьох гаджетів, які у нас є, вона конче необхідна, як правило, і розетки не працюють, незважаючи на наявність відповідної вимоги у законі. Знову таки, на що ми маємо ще також право? Маємо право на медичну допомогу також, якщо в разі, якщо це буде необхідно. Що робити, наприклад, якщо ми на потяг не встигли? В такому випадку ми маємо право сісти на наступний потяг, який прямує в той же напрямок, але, відповідно ж, попередньо також ми повинні повідомити про це працівників вокзалу, звернутися в касу і, відповідно, написати заяву про те, щоб нам змінили цей квиток. Дуже цікаве право, знаєте, таке от навіть дещо романтичне, як на мене, це право людини перервати свою мандрівку, так як в якомусь місці. І от протягом 10 днів людина має право якби цим квитком ще раз скористатися і продовжити свою мандрівку. Так, знаєте, достатньо цікаво, але ми повинні пам'ятати, що строк цей обмежується все-таки 10 днями. І що саме головне, це можливість зайняти вільне місце за наявності вільних місць. Це от найголовніша проблема, тому що от навіть за кордоном, наприклад, дуже багато людей, коли подорожують, от в Лондоні, зокрема, вона недавно повернулася подруга, і вони вирішили придбати квиток без зазначення часу на бас, який прямує до аеропорту. Виявилося, що цей бас, він постійно є наповненим, і якийсь такий підгадати момент, коли можна сісти, все-таки потрапити до аеропорту, достатньо важко. Тому я би все-таки рекомендувала чітко планувати і
не переривати без нагальної необхідності таку мандрівку. Знову таки, якщо трапляється ситуація, коли ви хочете спати, наприклад, і хтось поруч порушує громадський порядок, знову таки звертаємося до провідника, просимо цю ситуацію врегулювати. Якщо ситуація не врегульовується, то вже відповідно провідник повинен якісь прийняти міри для того, щоб прийшли якісь чи правоохоронці, чи якимось іншим чином. Але безпосередньо ми, як пасажири, маємо право на спокій в цьому місті нашої здійснення мандрівки. Дуже цікаво, дуже добре. Є у мене питання щодо того, коли якщо ми говоримо про подорожі залізницею, та забирають квитки. Ну, прийшли, пред'явіть квитки. Пред'являєте квитки, вони забирають і в кінці подорожі потім віддають. Це цікава практика, яка постійно відбувається. І мені цікаво, чи взагалі вони мають право забирати квитки, ну, якщо вони паперові, так? Але про це поговоримо у наступній частині нашого ефіру. Ми перервемося буквально на декілька хвилин. Дочекайтеся, буде цікаво, це в Boss TV. Продовжуємо наш ефір на Обоз ТВ. Сьогодні з Тетяною Лежух, з адвокатом, говоримо про захист прав споживачів. І у першій частині проговорили, власне, про права пасажирів. На які права можуть розраховувати пасажири у тому чи інакшому виді транспорту. Хочеться продовжити питанням. Є одна сторона умовного конфлікту, так? Це пасажир. Є перевезник, який є стороною, що надає послуги. Ми знаємо, що у там маршрутному транспорті, у літаках, у поїздах є також у маршрутках, власне, є також якісь правила, на які має право перевезник, наприклад, якщо якийсь конфлікт виникає там з вини пасажира. Давайте спробуємо розібратися, що з правами перевезників відбувається. Звичайно, що перевізник, надаючи послуги, має, як з вами повністю погоджуюся, як права, так і обов'язки. І якщо ми торкаємося прав саме перевізників, то в першу чергу це стосується можливості відмовити в наданні послуги, в яких випадках саме. Це безпосередньо випадку, коли людина знаходиться в стані алкогольного сп'яніння або якось неадекватно себе поводить, порушує громадський порядок, нецензурно висловлюється, потребує медичної допомоги, наприклад, і провідник сумнівається в стані. Була ситуація така в Закарпатті, коли людина втрачала свідомість, але все ж таки прагнула потрапити на потяг.
В даному випадку провідник викликав швидку допомогу і виявили, що у людини стан такий, який передував взагалі інсульту. Тому такими діями, скажімо, своїми оперативними, провідник взагалі, можна сказати, врятував людині життя. Тому, звичайно, що людина повинна перебувати в нормальному стані. Зрозуміло, що якщо, наприклад, людина, уже знаходячись там в поїзді, наприклад, в маршрутці, вона починає порушувати громадський порядок, починає трощити якесь майно, наприклад, то це також є підставою для того, щоб її мандрівка припинилася відповідно з ініціативи перевізника. Крім того, перевізник взагалі має право на відшкодування збитків, якщо такі були завдані винними діями такого пасажира. Звісно, що перевізник має право отримувати плату за свої послуги і не надавати послуги пасажиру у випадку, якщо існують сумніви щодо його оплати. Але, безумовно, неприпустимо є ситуація тоді, коли, наприклад, перевізник в якийсь момент розуміє, що там зайшло, наприклад, там до маршрутного таксі, часто є такі ситуації, і, наприклад, проплату здійснило 10 людей, а всього зайшло 20. То в такому випадку, якщо водій затримує поїздку для всієї маршрутної таксі, цим самим порушуються права тих людей, які вчасно і в повній мірі сплатили проїзд. Тобто тут водій повинен сам контролювати, хто заходить, хто здійснює. І якщо людина при вході до маршрутної таксі не здійснила оплату, то це є причиною для того, щоб відмовити їй в наданні послуги відповідно. Ну, у маршрутках ми знаємо, що взагалі-то повинні бути і є талони на проїзд, так? Але в основному ці талони отам на лобовому склі, отак у рулончику як були, так в маршрутках їх ніхто не бере. Тому що в маршрутках мало хто перевіряє взагалі там, наявність цих талонів. Якщо ми говоримо про тролейбуси, там Київ-Пастранс або в будь-якому іншому місці, там є кондуктори і є контролери, які можуть контролювати. В основному в маршрутках такої ситуації нема. І що ще хочеться проговорити? Важливе питання, через яке відбувається дуже багато аварій, коли водій маршрутно-транспортного засобу є ще й кондуктором. І коли однією рукою рулить, плечем розмовляє по телефону, а тут ще бере якусь там плату за проїзд, відраховує здачу і так далі. Тобто, чи перевізник має право випускати на маршрут, наприклад, автобус, в якому немає кондуктора? Оце от питання. Тому що, ну, в основному водії являються кондукторами, а це там, ну, шкодить точно послузі для клієнта, як мені здається. Розумієте, кондуктор повинен бути обов'язково, тому що здійснення приймання оплати і взагалі от ці от касові операції, як можна назвати, так, як водієм маршрутного засобу транспортного, воно призводить до порушення техніки безпеки, взагалі правил дорожнього руху, тому що людина, яка керує транспортним засобом, не може одночасно ці всі бухгалтерські операції здійснювати і прораховувати. Тому кондуктор повинен бути. Зрозуміло, що в більшості випадків перевізники або водії, які з ними працюють, вони намагаються якось зекономити кошти і, відповідно, здійснюються все самі. Але це є безумовно порушенням, тому що така ситуація, коли водій приймає одночасно гроші, вона ставить в небезпеку, в першу чергу, пасажирів, які перебувають, зокрема, в маршрутному таксі. Окремо хочу сказати, звичайно, про квитки, так звані, маршрутних таксі. На жаль, в Києві в більшості випадків я в будь-якому випадку не зустрічала ситуації, коли є відповідна там талон, наприклад, є відповідна квитанція про оплату послуги в маршрутці. Є якісь такі, от ті, що ви говорили, в рулоні, це якісь там радянського типу або ще такого. На яких написано 69 копійок.
це саме вони, да, проїзні талони. Або 4 рублі, або ще щось. Я зустрічала будь-що, але абсолютно не те, що відповідає реальній вартості подорожі. Тут, ви знаєте, от потрібно пам'ятати одне, що оцей саме квиток, який купує людина, в принципі, коли ми оплачуємо цю транспортну послугу, ми в цьому числі також проплачуємо свою страховку на випадок, якщо якась ситуація трапляється. І от саме наявність цього квитка, вона є підставою для того, щоб потім в подальшому, якщо, не дай Бог, така ситуація трапиться, отримати відповідне страхове відшкодування. І недотримання цих вимог, воно в дуже багатьох випадках шкодить, тому що потім існують судові рішення, в яких от важко там людині потім довести, що вона перебувала в маршрутці на момент аварії, якщо вона, наприклад, там це безпосередньо не пов'язано з тим, що її госпіталізували, наприклад, на місці. Але ж, наприклад, якщо людина теж була учасником цієї аварії, вона ж теж, напевно, отримала якісь моральні страждання після цієї ситуації. Тому я би порадила пасажирам все ж таки от вимагати виконання законодавства і вимагати квитки, тому що саме ці квитки є потім підставою, якщо, не дай Бог, така ситуація трапиться, для того, щоб вам відшкодували шкоду. Окремо хотіла би сказати про те, що маршрутки, от, зокрема, які їздять Києвом, так, як вони повинні також відповідати ряду норм і правил. Тобто, знову таки, недопустима ситуація тоді, коли там 50 чоловік стоїть і 20 чоловік сидить. Є відповідні норми, там відповідно до габаритності вони можуть відрізнятися, але перевищення цієї норми, наприклад, якщо там в часи особливо пік людей їде дуже багато, це може призвести до того, що транспортний засіб може себе повести абсолютно неадекватно, абсолютно неочікувано. І потім постраждають якби люди, безпосередньо пасажири. Тому, якщо ви помічаєте, наприклад, таку ситуацію, коли квиток не видають, коли водій там за відсутності будь-якого там мінімального навіть місця, він намагається ще туди пасажирів взяти. Будь ласка, от скаржтеся в інспекцію, скаржтеся відповідно до перевізника самого, надсилайте претензії, тому що це порушення прав, і відповідно, якщо ніхто не скаржиться, то і реакції ніякої бути не може. Будемо говорити в наступній частині нашого ефіру, будемо говорити саме про механізм, як скаржитися, куди і як писати. І мені цікаво, поки в нас є 2 хвилинки. Мені все ж таки цікаво, нема кондуктора в маршрутці, чи маю я право як клієнт, що отримує послугу, відмовитися від оплати послуги, якщо мені, наприклад, не подобається стан маршрутного засобу транспортного, або ж відсутність кондуктора, наприклад. Ну, чи взагалі я маю право там в усному режимі відмовити, я не хочу платити за таку послугу гроші, тому що немає кондуктора, ви наражаєте мене на небезпеку, я не буду платити за такий сервіс. І їду собі, допоки водій мене за шкибарки не витягне з маршрутки і не викине. От таке питання. Ну, дивіться, в даному випадку, звичайно, ви маєте право не сплачувати за поїздку. Звичайно, що якість і сервіс повинні відповідати. Але в умовах сучасної реальності зрозуміло, що такої ситуації бути не може. Тобто, або ви все-таки заходите і оплачуєте, або, знаєте, це як договір якогось приєднання. Тобто, або він вам подобається, або ви його приймаєте, скажімо так, і вже мандруєте на тому, що є, або ви відмовляєтесь і просто не користуєтесь цією послугою. Ходіть пішки, друзі, не їсти у поганих маршрутках. Ми повернемося за буквально кілька хвилин і спробуємо розібратися, куди скаржитися, як правильно це зробити, і чи взагалі є такі прецеденти, коли люди перемагали у таких скаргах або з ТІВІ за декілька хвилин. Thank you.
Продовжуємо наш ефір на ОБОС ТВ. Сьогодні з Тетяною Лежух, з адвокатом, говоримо про захист прав споживачів. І дійшли ми до того питання, що робити конкретно, куди скаржитись, якщо ваші права як пасажира були порушені, і ви це бачите, відчуваєте, і, власне, знаєте, що це саме так і є. Куди скаржитись? Перше питання. До перевізника безпосередньо, чи є якісь комісії, наприклад, конкретний приклад. Маршрутка. Заходжу в маршрутку. Вона негідного стану. Я вважаю, що я не хочу сидіти на такому сидінні, наприклад. А перевізник каже, нормальне сидіння, це ж газель, вона ж хороша, буде їздити ще 100 років, наприклад. Я вважаю, що так не може бути, щоб сидіння відпадало від основної конструкції. От що робити в такому разі? Хто може підтвердити взагалі норми, за якими випускаються всі ці автівки на дороги? Розумієте, коли перевізник виходить на певний маршрут, це означає те, що він виграв це право за участі в конкурсі. Це означає те, що він підтвердив відповідні комісії, яка створюється при Міністерстві транспорту, свою відповідність вимогам, які ставляться до транспортних засобів. Тому, якщо така ситуація трапилась, от, що ми можемо зробити? Знову-таки, це пов'язано із рівнем правової культури. Тобто ми повинні всі розуміти, що може бути не відразу відповідь, її може навіть і не бути. Але я все-таки закликаю всіх до правової культури, до того, щоб фіксувати, якось реагувати. Я думаю, що ситуація поступово але буде змінюватися. Так от. Наприклад, така ситуація, яку описали ви, або ситуація, яка нещодавно також мене особисто вразила, коли в соціальних мережах показали, продемонстрували фотографії тролейбуса, у якого просто відпадало дно. І це був тролейбус, який належить до, здається, місцевої столичної автопарку. В такому випадку ми повинні все зафіксувати, бажано там, на телефон, в хорошій якості, так, щоб це було видно. Тобто, що тут ось сидіння, а тут ось воно вже в такому вигляді розкладеному, скажімо так. Обов'язково я би рекомендувала ще таких же двох активістів, як мінімум, знайти в маршрутці, обмінятися контактами, для того, щоб ці люди могли підтвердити факт того, що от саме от це було в цій маршрутці, саме от в цей день і саме в цій конкретно маршрутці. Коли ми вже ці всі дані зібрали, ми можемо вже формувати скаргу і претензію безпосередньо до перевізника, який здійснює, надає нам такі послуги. Знову таке от питання ще також виникає в оплаті. Тобто, у нас є певні фотографії, так, які ми маємо. У нас є люди, які можуть підтвердити, що ця маршрутка, вона не відповідає, але в такому випадку нам ще ж потрібно підтвердити, що ми користувалися послугами, отже, що заплатили за квиток і отримали цю послугу. Тому в цьому випадку я би просила також вимагати квиток, хоча б щось, якесь підтвердження того, що ви от їздили на цьому маршруті. Якщо відмовляються надавати, то, відповідно, також фіксуємо з цими нашими друзями, які нас підтримують. І, відповідно, потім уже в скарзі ми викладаємо всі обставини, додаємо красочні фотографії і вказуємо на те, що ми там просимо, по-перше, привести у відповідність, тому що це має відповідати однозначно. І, по-друге, якщо там дійсно ми вважаємо, що нам було завдано якихось моральних страждань, просимо відшкодувати якусь моральну шкоду. Взагалі, от потрібно пам'ятати, що у листуванні споживачів із надавачами послуг або будь-яке інше листування там з інспекцією по правам споживачів, всі листи ми надсилаємо цінною кореспонденцією з описом вкладення.
Тобто і в даному випадку, надсилаючи таку претензію, ми фіксуємо, що це саме претензія. До речі, не забуваємо також зафіксувати номер цього автобусу, марку. Бажано ще також уточнити, хто знаходився за кермом на той момент, тому що може бути там одна людина закріплена, а в цей самий день вийшла інша. Звичайно, мені достатньо важко це уявити в умовах реальності, але ми маємо право це знати. Ми маємо право задавати питання, ми маємо право отримувати відповіді. Якщо ми цих відповідей не отримаємо, як там звати того самого нашого водія, або на підставі чого він надає ці послуги, то ми маємо право це все висловити безпосередньо тій організації або там тій людині, яка ці послуги нам надає за гроші, тому що ми відповідно за них сплачуємо. Надсилаємо це на адресу нашого перевізника і також починаємо там вже відраховувати час для відповіді. Як правило, встановлюється цей строк в 30 днів. У випадку, наприклад, якщо реакції жодної немає, ми скаржимося в інспекцію по правах споживачів і просимо перевірити відповідно цього суб'єкта господарювання на предмет того, чи відповідає там це устаткування всередині цієї маршрутки тим вимогам, які ставляться. Знову таки, випадків, коли ця невідповідність, вона дуже поширена, є дуже багато. Тому, якщо ми хочемо, щоб ситуація покращилась, ми, відповідно, повинні якось звертатися. Дуже часто трапляється випадок, коли перевізник на просто скарги не реагує. В такому випадку, знаєте, я б рекомендувала, от, якщо реакції жодної немає, ми можемо звертатися, якщо мова йде про столичний транспорт, на адресу там і мера, якби, відповідно, на адресу всіх органів, які можуть жити хоч якісь заходи. Потім, хоча б, знаєте, цей перевізник, отримуючи запити там від кількох органів, він, можливо, якось буде змінювати щось в цьому процесі технологічного надання послуги. Інша справа тоді, коли вже якась трагедія або, наприклад, якась аварія була, то в такому випадку, звичайно, перевізники реагують швидше і оперативніше, але все-таки бажано ситуацію до цього не доводити і хоча б реагувати зараз. Що стосується все-таки ситуації, коли, там, наприклад, маршрутне таксі потрапило в аварію? Знову-таки, квиток. Квиток – це найперший документ, який дає нам підстави потім отримати компенсацію. З перевезеннями, що стосуються міжміських, наприклад, маршрутів, там простіше, тому що квиток видається, але знову-таки існують ситуації, коли пропонується пасажирам придбати безпосередньо у водіїв квитки, і там, наприклад, там ціна, от різниця буде коливатися там 5-10 гривень, але знову-таки ми розуміємо, що страхування і якихось документів у нас не лишиться жодних. Тому, якщо все-таки якась така ситуація трапилася і маршрутне таксі, наприклад, потрапило в аварію, ми повинні розуміти, що у випадку, якщо завдана якась шкода, ми є учасниками безпосереднього процесу, ми є потерпілими, ми можемо звертатися до суду, який розглядає саме кримінальне провадження, наприклад, з цивільним позовом. На етапі лікування ми фіксуємо всі повністю матеріальні витрати, які зазнали. І потім це все перетворюємо в ціну позову і подаємо. І за 3 хвилини спробуємо розібратися, що робити з тими наболілими моральною шкодою. Як її рахувати? Для кожної людини умовна моральна шкода залежить від там стресостійкості. Да? Наприклад, одну людину це не образило, а інша там в істериці. Чи існує механізм взагалі розрахунку якоїсь моральної шкоди для кожного конкретного випадку? Ви знаєте, на жаль, в Україні немає механізму, який би регулював от чітко там бухгалтерські обліки, нарахування цих сум, які відображають моральні страждання. Кожна людина оцінює їх суб'єктивно, там прописано, наприклад, в позовній заяві цю суму.
Уже суд при розгляді він оцінює, чи вважає цю суму об'єктивною по відношенню до тієї ситуації, яка трапилась по відношенню до того порушення, тому що моральна шкода завжди пов'язана з порушенням прав. Чи все-таки там її потрібно зменшити? Ну, збільшити не може, але зменшити цілком ймовірно. В окремих випадках бувала ситуація, навіть в моїй практиці, коли клієнти робили дослідження, і от експерт встановлював, що от такою от, там, порушенням таким саме прав, там, наприклад, образою, да, людині було нанесено там моральної шкоди, яка там еквівалентна там в такій-то сумі певній. Але навіть маючи на руках таке експертне дослідження, це абсолютно не гарантія того, що ця сума буде задоволена в повному обсязі. Якщо, як правило, от, немає пошкодження здоров'я, то ця сума коливається 3-5 тисяч гривень. В залежності від порушення, десь така сума – це середня якби, по судовій практиці. Дуже дякую. Змістовно, як завжди. Тим часом, друзі, прощаємося з вами. Тетяна Лежух, адвокат, сьогодні розбирала з нами в студії питання захисту прав споживачів. Зокрема, поговорили сьогодні про перевезників і пасажирів. Якщо ви потрапили в якусь складну ситуацію, не бійтеся, фіксуйте все на мобільні телефони, фіксуйте, беріть неодмінно чеки, що будуть свідчити про те, що ви дійсно отримали послугу і дійсно за неї заплатили якісь кошти, які потім не бійтеся відстоювати свої права, подавайте, пишіть всілякі заяви, скаржтеся, тому що моя хата з краю вже не працює. Гарного вам дня, не потрапляйте в неприємності. Ще раз Тетяна Лежух, адвокат, Сергій Садко, мене звати, ObozTV, неодмінно побачимося. На все добре.